2 серпня Православна церква вшановує пророка Іллю. Культ цього старозавітного святого був настільки схожий із вшануванням до християнського руського перуна, що він не лише легко прижився на наших землях, але й став популярним. Отож, у народній уяві Ілля постає як грізний, суворий, але водночас і справедливий пророк, здатний розпоряджатися громовицями та блискавками, а коли необхідно – посилати на землі дощі. Саме з тих часів пішло повір'я, що після Іллі вже не можна купатися, вода ставала холодною. Нині давні традиції прадідів знову відживають і стають популярними не лише серед старшого покоління, але й серед молоді. Щоправда, вони мають більше декоративний, аніж ритуальний характер. До прикладу, мало хто планує свою літню відпустку, зважаючи на такі народні повір'я, кажуть в турагенціях. Отож, сезон відпочинку у розпалі. Серпнева засмага та перспективи оксамитового сезону надихають подолян куди більше, аніж неухильне дотримання народної обрядовості. Залишається тільки сподіватись, що святий Ілля не буде гніватись.